Це моя присадибна ділянка, на якій я працюю вже декілька років. Я так її обладнала під квіти. Інші садять овочі, фрукти, от, а мені стільки того не потрібно, але є ділянка і мені подобається з тими квітами. Ірина Валецька – жителька Кременця. Каже, тюльпани висадила на 5 сотих свого городу. Найбільше їй подобаються ранні голландські червоні. Мої найулюбленіші, вони не потребують такого сильного догляду. Раз на 4 роки викопую їх, просушую. А ці тюльпани піоновидні. Вони більш вибагливі в догляді, каже квітникарка. Вони такі мають велику квітку, гарну, от, але в тому році вони дуже інтенсивно виросли і вітер їх поламав. Ще є такі різні, є розові, отакі Ріо-де-Жанейро, оті біленькі з червоненькими полосочками. От. Ну, з ними треба бавитися. Єлоу-помпонета жовтий, а той катар. Кожного року їх треба викопати сортові от, і просушити. Сушиться 2 неділі, а потім назад їх посадити. Усього, розповідає Ірина Валецька, у себе на городі висаджує приблизно 500 різновидів тюльпанів. Щодня, якщо дозволяє погода, працює тут по декілька годин. Треба ті насінневі коробочки теж обламувати. Тоді цибулька стає більшою такою, сильнішою. Треба підживлювати селітрою, підсипаю трошки. Період цвітіння тюльпанів триває 2 тижні, розповідає жінка. За її словами, ці квіти цвітуть до початку травня. Коли вони відцвітуть, я буду сіяти сухоцвіти по них між рядочками, от, щоб земля не пустувала. У планах квітникарки – створити на своїй присадибній ділянці фотозону. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.